Дорогі шановні пані і панове, ми запрошуємо вас на різдвяне дійство і колядки, записані в селах Волині і Полісся. Постановники Володимир Богданець, Ірина Хмілевська, вертепи ляльки художник Микола Кумановський, музичний керівник Світлана Ілюшик, виконавці. Вертепник – артист обласного театру ляльок Петро Савош, господиня Валентина Савош. Колядниці – лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, фестивалів, ансамбль «Родина» Волинського державного училища культури і мистецтв. Отже, Волинський вертеп. Ну то
Сашку йдемо. Ой, слухайте мене, ідемо до моєї хрещеної. Ні, а ні, ні, ні. До неї далеко. Будь не завтра зранку. Ну. Мої казали, що зранку не можна йти. Чого? Поки свини не покулять. А мої казали, що можна до всіх пуйте. Тож нам на себе показати і на людей подивитися. А ні. Ідемо до мого дядька Петра, тітки Валі і нашої подружки Галі. Ой, а тобі батько хрещений. А як же ж ви не вмиє хороше про рожденного казати, так ніхто не вміє. Диво ж ти. А який вертеп робить? Кожен раз інший. А ляльки яке є? Кожен раз жінці, рисі і луці. Після водохрещ Ганя замуж буде? Ідемо колядку весільну заспівати. Коляди співати! Колядуй!
одразу розкажу. Сідай. А я вам ляльки покажу. Покажіть. Тільки ви мені помагайте. Колядки співайте. А я вам про рожденного розказувати буду. Розкажіть. Так, як мене колись вчили. А було то так уво. Давно-давно в землі іудейській появився великий-великий вогонь. Аж все кругом заблищело. А потім на небі появилася зора. Привітали його.
той другий хлопчина дуже зрадів і гоп-гоп-гоп-па-па, гоп-па-гоп-па-гоп-па-па, гоп-гоп-гоп-па-па, гоп-па-гоп-па-гоп-па-па, гоп-гоп-гоп-па-па, гоп-па-гоп-па-гоп-па-па. Подскакують, радіють, тішаться хлопці. А потім подивилися на двору, взяли ягнятко і пішли за зорею. На Різдво Христове, ангел пролітав. Порося, з рогами на голові.
Хвостам каратить, дітя. Ірод і каже. Ану, виходь та стань передо мною. А не, то накажу своїм воякам знищити тебе. А не, чи сідалі хвостом крутить і хіхікає. І каже. Немає в тебе сили знищити мене. Бо і я цар над своїми чортами. А прийшов я тобі сказати, що скоро не будеш ти царом. Бо в Виклеєві народився новий цар. Сказала то нечість і зникла. Задумався Ірод. Що ж то за дитя такое? Ірод лохо. А в старому хліві Йосип і Марія тішаться немовляточком своїм причудесним. Прийшла до нас новина, Святої родині пастушки. О, встали, вклонилися і кажуть. Просимо благословення від Сина Божого. В дарунок принесли ягнятко. А другий каже. Вибачте, дорожчого ніц не мали, бо бідні ми. І став той дарунок символом смирення і покори перед Господом Всевишнім. Отримавши благословіння, пастушки зраділи і побігли. Родини і цари вклонилися низько і кажуть, дозвольте і нам привітати царя нашого. Хоч і ми цари, та він цар над нами, бо він із царства Божого, Божого, Божого. І принесли цари дари, які засвідчили, що Син Божий – цар над всіма царами. Отримали і царі благословіння, і пішли. Не судь, не судь, дай три подарки перед Богом.
Марі почули голос Янгола. Не йдіть до Ірода, він лукавив з вами. Сказав Янгол і полетів. А царі прислухались до голосу Янгола, повернулись і пішли інною дорогою. А Ірод? Ірод спокою немає. Що то діється? Що відбувається в моєму царстві? Крім мене та сина мого, ніхто не може бути царом. Аж чує знову сміх лукавого. Що задумався? Зажурився. Думай чи не думай, ніч не придумаєш. Хоча накаже своїм воякам знайти та дітє і знищити. Ой, тоді і сон до тебе повернеться. І їсти добре будеш. Ну, думай. Думай. Бачить, Ірод, виходу немає. Мо треба й слухатись порад лукавого. І кличе вояків. Вояки! Прийшли вояки. Ірод і наказує. Пойдіть, знайдіть і вбийте новорожденного. Бо хоче він бути царом в моїм царстві. А вояки кажуть. Воля ісполнена, не дозволимо, щоб у нас був інний цар. Сказали це вояки і пішли. Своїм воякам знайти і знищити сина Божого.
Хіба ж можна вбити таке дитя? Промовила діва Марія. А Янгол продовжує, то просимо вас тікати, а ми покажемо вам шлях. І свята родина пішла за Янголом. Яке шле вони поляне, хлопече не цю сіяв, ось і же хлопче цьою пшене. Виглядає своїх вояків. Швидше! Швидше, мої вояки! Аж нарешті прийшли вояки. Ірод і питається. Ну що? Виконали мій наказ? А вояки кажуть. Всіх! Новорождених погубили, а того не знайшли. О! Йо-йо-йо. Що ви наробили? Що ви наробили? Тож ви мене погубили! Закричав Ірод, що аж підлога затряслася. Злякалися вояки і втікли. А Ірод і далі голосить. Ой, горе мені, горе. А що є? Ну що, доскакався, а сам винуватий, по царі з тебе слабодухий, а такого тільки смерть спасе. Ледь, ледь від мене. Нечість смертюча, прохрипів Ірод. А ти ніби не чує і продовжує. Ой, а там де ти будеш? Золото різке і гаряче. Пече! А пляшки без дна. Захочеш напитися, не нап'єшся. Буй-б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 уй
Без одного місця. Та пільза твоє, твоїй буде, а я зникаю інших душ шукати. Аж тут піднялася підлога. Вийшла вона. Смерть і кар. Ходи зо мною. Ходи. Валю, лю, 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 лю. Бух! І ірода не стало.
сіяє Христа, Сина Божого, прославляє. Христос родився! Славімо Його! Христос родився! Славімо Його! Христос родився! Славімо Його! Шагарно колядували!